Мене звуть Валерія Тоцька, я автор програми «Комунальна варта». Я навчалась в Запорізькому національному університеті на спеціальності журналістика, закінчила зі вступним магістр і ось подалася у журналістику дуже глибоко. На телеканалі я працюю десь 5 років, випадала трохи з цього режиму, якраз під час реформації. У мене тоді син народився. Але ось я знову в рядах і підготувала для вас багато цікавого. Проєкт називається «Комунальна варта». Головна його задача – це висвітлення та вирішення проблем у комунальній сфері. Ми будемо вирішувати проблему за допомогою контакт-центру 1580. Це проблеми може бути прорив труби, сусіди заливають, все, що стосується комунальної сфери. Якщо чесно, спочатку я налякалася. Тут треба, звичайно, підвали. Це цікаво. Це цікаво вивчати це зсередини. Ці бесіди з майстрами, коли вони розповідають кожні тонкощі процесу. Складнощі бувають і в технічних моментах інколи, всі знають, що всяке буває. Будь-який мешканець може подзвонити або написати листа до мене. У мене поруч телефон, і я особисто відповідаю, фіксую проблему і далі вже зв'язуюсь з 1580, з контакт-центром, з комунальними службами. Я можу сміливо сказати, що все, що ми знімали, всі комунальні випадки закінчувались виконаними.